Околиця села Старого на Київщині. Всього кілька віддалених будинків. Тож і не дивно, що свідків кривавої бійні, яка розігралася всередині одного з них недільним полуднем, немає. У хату зайшли, трубою вдарили, все. А тільки що вони повтікали, а батько заходить, у хату лежить. Ну що, він же дочку піднімає, вона в крові. Жінку хтось кілька разів вдарив по голові, і ці травми виявилися смертельними. Дочку 84-річний Іван Іванович знайшов вже бездиханною і викликав копів. Наче всього на 15 хвилин вийшов на город, і за цей час сталося вбивство. От тільки старенький нічого не чув, бо вже майже зовсім глухий. Принаймні, таку версію пенсіонер розповів копам. На місці події працівники поліції виявили та вилучили ймовірне знаряддя злочину. Це металева труба, яка застосовується під час газового обладнання та під час поливу води. Вбита сама вже не молода, їй майже 60. Любов мешкала в Борисполі, але кожні вихідні проводила в селі у літнього батька. Піклувалася про нього та допомагала по господарству. Власне, старенький – єдина її родина, бо ж ані чоловіка, ані дітей у жінки не було. А от неприємностей хоч відбавляй. Проблеми у жінки не вперше. Нещодавно до її квартири намагалися вдертися незнайомці. Одного разу їх перелякала сусідка, а на інший зустріли камери спостереження. Тож той, хто вбив бідолашну, точно знав, де і коли вона буде. Невже ті самі покидьки і тут бідолашну вистежили? До того ж у селі скаржаться, підозрілих незнайомців на вулицях побільшало. А ще пліткують, що душогуба затримали. Кажуть, що тіпа, його знайшли десь у центрі. Отут те саме. Вони, видно, там наркомани їх позавозили сюди. Так, тіпа, він слідив її чи що. Місцеві перешіптуються. Любов, мовляв, із тугим гаманцем, тож саме через гроші її могли вбити. От тільки з реальністю це припущення не сходиться. Під час скоєння вбивства з будинку, а саме особистих речей потерпілої, жодного не пропало. Сумочка, мобільний телефон, гроші – все залишилося на місці. А от підозрюваний все-таки є, тільки уявіть. Це старий, глухий і немічний батько. Побув, облив крові, руки крові були. І вони оце до його причепилися, і зараз в міліції сидить. Та чи зміг би дідусь хоча б втримати ту залізну трубу в руках, та ще й кинутися на дочку, з якою в житті жодного разу не скандалив? І головне, навіщо вбивати єдину людину, що про тебе піклується? Нормальний мужик такий. Спокійний, та не мог він її вбити. Як він на городі був, ну як він мог її прийти, свою дитину, це взагалі звір якийсь. Свою причетність до кривавої розправи категорично заперечує і сам дідусь. Втім, тепер правоохоронці мають розібратися, хто бреше, хто ні, а хто справжній вбивця.